Доброго дня. Радий сьогодні бути в Брюсселі. Сьогодні даю це інтерв'ю перед будівлею Європейської комісії. В мене в руках історичний документ. Це швидка оцінка завданої шкоди та потреб на відновлення. Цей репорт, цей звіт був підготовлений Світовим банком, урядом України, також Європейською комісією і фактично зафіксував збитки та потреби для відновлення для України на 1 червня. Ця сума складає 349 мільярдів доларів США і розбита на декілька етапів. Перша чергова потреба від 18 до 36 місяців складає 105 мільярдів. Ми розуміємо масштабність цієї суми, а також тих об'єктів, які треба відновити. Зараз ми сфокусовані на першочерговому відновленні, мова йде про об'єкти критичної інфраструктури та житла, протягом наступних 4 місяців. І ця сума складе 3,4 мільярди доларів. Це бюджет першочергового відновлення так званого виживання. Пане міністре, скажіть, будь ласка, між відновленням і реконструкцією є певна різниця. Тобто на місці зруйнованого збудовано нове і сучасне. Яким чином цей нюанс враховується в цих планах? Безумовно, коли ми говоримо про відновлення, ми говоримо не виключно розбудову того, що було. Подекуди ми маємо переглянути генеральні плани, переглянути підходи і побудувати такі інфраструктурні об'єкти, муніципальні об'єкти, які будуть забезпечувати соціальний та економічний розвиток. Тому мова не йде про виключну відбудову того, що було. Мова йде про відбудову краще і відбудову нової країни, яка буде забезпечувати економічний розвиток, розвиток людського капіталу, робочих місць, а також, безумовно, технологічний науковий розвиток. І як буде враховуватися та обставина, що ці руйнування, які завдає російський окупант і агресор, все ще продовжуються? Як я вже сказав, цей звіт підготовлений згідно з професійними світовими методиками розрахунку потреб. Він підготовлений і верифікований Світовим банком та Єврокомісією і базується на найкращих практиках. Безумовно, ви праві. Руйнування ще продовжується, вони продовжуються кожного дня, кожної години. І цей звіт фіксує наші збитки і потреби на 1 червня 2022 року. Отже, вони будуть зростати, і ми будемо переглядати цей звіт регулярно. Те, що стосується об'єктів, у нас діє геоінформаційна система, яка робить відповідний моніторинг всіх об'єктів, які потрапили в звіт, з рівнем пошкоджень, а також рівнем необхідних вкладень. Як регулярно та комісія, про яку ми говоримо, з швидкої оцінки збитків, буде оцінювати, власне кажучи, ці збитки? З якою регулярністю? Це буде раз на місяць, раз на півроку? Як це буде організовано? Я вважаю, що регулярність, вона в першу чергу диктується перебігом подій на фронті і результатом тих руйнувань, які зараз відбуваються. Ми мріємо про те, щоб наступний звіт і перегляд цієї оцінки був останнім, але розуміємо, що поки він має відбуватися регулярно, і я бачу необхідним це робити раз на квартал. Як ми будемо проходити цю зиму і наскільки нам вдасться поновити цю інфраструктуру? Так, ви абсолютно праві. Нас очікують нескладні умови. Певна частина інфраструктури зруйнована. Уряд України утворив відповідний штаб, який працює над питаннями забезпечення та відновлення тих об'єктів, які постраждали. Ця робота відбувається. Найбільш постраждали об'єкти ТКЕ, а отже, які забезпечують центральне опалення в місті Чернігів, Охтирка, Кременчук, наразі перебувають в стані відновлення, і я впевнений, що до початку опалювального сезону вони будуть відновлені. Також близько 300 об'єктів теплопостачання зараз в процесі реконструкції. Ми маємо чіткий план-графік для того, щоб розпочати опалювальний сезон вчасно,
забезпечити відповідний ресурс для того, щоб він розпочався після 15 жовтня. Завдання держави – забезпечити рівень і об'єм ресурсів – природного газу, електроенергії, вугілля. Завдання муніципалітетів – відновити інфраструктуру і донести тепло до домівок. Завдання українців – заощаджувати, дбайливо ставитись до тепла. Якщо ці три параметри будуть виконані, ми пройдемо цю зиму досить впевнено. Оскільки йдеться про величезну суму міжнародних грошей, яким чином буде здійснюватися контроль за їх використанням і головне за ефективністю їх використання з метою відновлення України? Якщо говорити про майбутнє відновлення і майбутнє фінансування, то безумовно наші міжнародні партнери очікують утворення відповідних інституцій, які б забезпечували контроль і так званий оверсайт і транспарентне використання цих фондів. Це вже відбувається, утворений так званий Trust Fund, трастовий фонд, який буде керуватися Світовим банком. І цей трастовий фонд буде основою для перших траншів на відновлення. Дякую вам, пане міністре.